на 777 пригоди всім. Друзі, повертаємося до ефіру 24-го каналу. Продовжуємо обговорювати разом із вами найважливіші новини сьогоднішнього дня, 18 березня, понеділок. Початок тижня у нас і, власне, поговоримо про те, що у нас відбувається на початку нового тижня, зокрема в Україні і світі. Ну і події так само на російській території нас цікавлять, особливо вибухи, пожежі і подібні приємні ситуації. В студії працює Андрій Дрозда, і в найближчу годину будемо разом. Отже, у нас якраз розгортається зараз активно ситуація і далі у Білгородській і Курській областях, де розгорнули свою діяльність диверсійну чи там наступальну. Відбуваються бойові дії за участі російських добровольців. І от приблизно тиждень, уже шосту добу фактично, вже Сома скоро піде, російські війська путінські не можуть цю ситуацію взяти під свій контроль. Зараз в деталях про це поговоримо, оскільки було оголошення вчора надвечір про взяття під контроль ще одного села російськими добровольцями. Ну і сьогодні зранку вже вибухи знову ж таки у Білгороді лунали. Ну а на далекому сході, в Амурській області Росії відбувся дивний інцидент на залізниці. Знову ж таки, йде мова про гілку Байкало-Амурської магістралі. Там із насипу, із колії зійшов вантажний потяг, 20 вагонів під укіс зійшло. І бачимо, що серйозно постраждав цей потяг, є пошкодження самих вагонів. І очевидно, що паралізована ця гілка, якраз на Далекому Сході гілка залізниці, йде мова про перегін Горєлий Бамовська, і офіційно російська влада повідомляє, що причиною інциденту стало зіткнення потяга із легковиком, легковим автомобілем, який раптом чомусь опинився на колії, от і зіткнувся із цим составом, з цим потягом. Бачимо, що просто таки лежать ці вагони поруч із насипом залізничним. Ну і хочеться додати, що на Байкало-Амурській магістралі, там на Далекому Сході, раніше відбувалися диверсійні заходи, підриви, підпали цистерн в районі тунелю, який є ключовим таким вузлом на цій магістралі. І йшлося тоді якраз про Бурятію, район Бурятії, де відбувалися такі інциденти, внаслідок чого кілька днів там було зупинено рух різноманітних вантажних потягів составів із Далекого Сходу Росії. А звідти, я нагадаю, йдуть боєприпаси, зокрема, з Північної Кореї, йдуть важливі вантажі з Китаю. Тому цей напрямок для Росії стратегічно важливий. Чи справді та подія, яка сталася от сьогодні зранку на цьому напрямку, про яку повідомили сьогодні зранку, це випадковість чи свідома диверсія, наразі ніхто не коментує, якихось офіційних повідомлень від російського ФСБ, інших спецслужб з цього приводу не було, ну, але враховуючи, що на російській залізниці часто відбуваються диверсії якраз руху опору, різноманітні акції зі спалення релейних шаф, пошкодження іншого залізничного майна, колій самих по собі, підриви мостів. От нещодавно, пам'ятаємо, у Самарській області підірвали міст поблизу Волги. І такі інциденти є регулярними, то не виключаємо, що, зокрема, і цей випадок у Амурській області – це так само, скажімо так, свідома акція абсолютно. Ну і точно свідомою акцією є взяття під контроль прикордонних сіл у Білгородській і Курській області. Із нових повідомлень для тих наших глядачів, які до нас сьогодні зранку, от буквально щойно приєдналися, нагадаємо, що російський добровольчий корпус і сибірський батальйон оголосили, що взяли під контроль село Козинка на Білгородщині, прикордонне село, де вже з'явилися якраз прапори відповідних добровольчих формувань. Бачимо біло-зелений, це сибірський батальйон, і синього кольору це якраз РДК, тобто російський або руський добровольчий корпус. Вони прозвітували, повідомили про те, що Козинка перебуває тепер під їхнім контролем. І це вже друге таке село за останні два дні, де російські добровольці оголосили про свій контроль над населеним пунктом, над територією. Попереднє село – це поселок Горьковський, так само неподалік Грайворона на Білгородщині. Звідти з'явилося навіть відео, як зривають
російський триколор, там російські ж добровольці, для нас це може парадоксально звучати і виглядати, але росіяни зривають російський прапор із будівлі якоїсь там сільради у Горьковському і вивішують там свої прапори, стяги своїх формувань. Ось якраз ми бачимо і на карті цю місцевість, це якраз кадри опубліковані Легіоном «Свобода Росії», як підтвердження того, що Горьковський, так само прикордонне село, прикордонний населений пункт, перейшов якраз під контроль ось цих добровольчих формувань. От бачимо момент саме заміни прапорів, фактично, на будівлі місцевої адміністрації. Ну, ось такі цікаві події відбуваються, зокрема, на прикордонній російській території. Вчора, як ми знаємо, завершилися псевдовибори, де Путін намагався довести свої вічні претензії на владу в Росії, довічні, до кінця свого біологічного життя, щонайменше. Ну, і знаємо, що імітація цих псевдовиборчих процесів відбувалася і на окупованих територіях України. Зокрема, в анексованому Криму так само. Як минув цей процес, як він відбувся у Криму, зокрема, з чим пов'язаний приїзд міністра, так званого міністра оборони Росії Шойгу до Севастополя. Про це спілкуємося в нашому ефірі далі із Ескендером Барієвим, членом Меджлісу кримсько-татарського народу і головою кримсько-татарського ресурсного центру. Пане Ескендере, вітаю вас, доброго ранку, слава Україні! Чи чутно мене, чи є зв'язок? Зараз, власне, відновимо зв'язок. Я ж нагадаю, що вчора з'явилося повідомлення про візит Шойгу до Севастополя, і вже, скажімо так, міжнародні аналітичні центри пишуть про те, з якою метою Шойгу приїжджав до Криму. Мова йде про захист залишків Чорноморського флоту або з Чорноморської флотилії. Роздав дуже цінні вказівки путінський міністр командувачам або тим, хто виконує обов'язки командувачів Чорноморського флоту. То він заявив, що кораблі, ті, які залишились цілими після атак українських надводних дронів, треба дуже уважно охороняти і обороняти. Зокрема, постійно проводити навчання і тренування щодо відбиття таких атак з особовим складом, тренувати на відбиття повітряних атак і безекіпажними катерами, проводити ці навчання і вдень, і вночі, щоб у нас всі екіпажі були готові. Цитують Шойгу якраз засоби російської пропаганди, джерела російської пропаганди. Ну і також Шойгу заявив, що необхідно встановити додаткові вогневі засоби, різноманітні великокаліберні кулеметні стрілецькі комплекси для ураження безпілотників на бортах кораблів Чорноморського флоту. Раніше росіяни чомусь не здогадувалися, що їм потрібно такі заходи проводити, тренуватись і збільшувати вогневу потужність, кількість якраз от таких кулеметів крупнокаліберних на бортах різноманітних, ну і втратили, як наслідок, більше третини своїх кораблів у Чорному морі. От якраз і про такий показник знищення різноманітних найбільших навіть російських кораблів, і крейсерів, і великих десантних кораблів, і ракетних катерів, повідомляють, як і офіційні українські структури, військово-морські сили, наші спецслужби, так і західні спостерігачі, що насправді Росія зазнала втрат, яких поповнити, які вона не зможе найближчим часом у Чорному морі. Ну, але про те, що з'явився намір, якийсь план захищати Чорноморський флот або Чорноморську флотилію, пише, зокрема, і Інститут вивчення війни, і ЄСВ. Вони вважають, що позиція Шойгу щодо захисту Чорноморського флоту створює такі умови, аби Шойгу міг собі приписати заслуги щодо ефективнішого захисту флоту, або ж звинуватити інших командирів, знайти цапіввідбувайлів, якщо ЧФ зазнає і далі невдачі в таких зусиллях, тобто, власне, призначив відповідальних за оборону, за захист флотилії цієї, або ж флоту, Шойгу, і тепер буде суворо питати про результати у своїх підлеглих на флоті. Ну, і також зазначають в американські аналітики з ЄСВ про те, що українські удари у Чорному морі
змусили Чорноморський флот передислокувати більшість своїх військово-морських засобів із головної бази в Севастополі, яку і відвідував Шойгу, на бази менші, з меншими спроможностями в Новоросійську і в інших місцях. Це відомо, що, наприклад, новітні свої кораблі, такі як адмірал Макаров, адмірал Григорович, ці фрегати росіяни перемістили до Новоросійська, аби вони не опинялися під ризиком ударів українських безекіпажних катерів, надводних якраз дронів. Тому такі заходи, вимушені заходи безпеки, росіяни йдуть, але до кінця це їх, як бачимо, не рятує. Все одно знаходяться можливості атакувати їхні кораблі і постійно їх топити. Ескендер Барієв з нами вже телефоном на зв'язку. І продовжуємо нашу розмову про Крим із членом Меджлісу кримсько-татарського народу. Пане Ескендере, я вас вітаю, радий вас чути. А доброго дня, слава Україні. Героям слава. Отже, хотів би запитати перш за все про те, як попередні дні так званих цих виборів, перевиборів Путіна, імітації виборів прийшли у самому Криму. Ми знаємо, що в такі моменти особливо жорстко себе проявляє репресивна машина окупантів. Як це виглядало на півострові? Ну, в першу чергу, вони за результатами, скажімо так, виборів, вони заявили про те, що в так званій Республіці Крим взяло участь 89,76%. Слава Богу, хоч вони не пишуть 115%, як це було рівно 10 років тому, 16 березня, на референдумі. Що стосується самих виборів, то дійсно вони намагалися, і для них дуже важливо було, щоб продемонструвати, що вибори взяло багато людей, багато виборців участь. І таким чином вони намагалися в тому числі і робити різні інсинуації. Мається на увазі, що вони і намагалися тиснути на батьків в школах учнів, вони тиснули на робітників різних державних установ, в тому числі там школах, дитячих садочків, я вже не говорю про інше, в муніципальні різні установи. І тут якраз вони збирали інформацію, і це вони відпрацьовували ще в 2023 році, коли вони з одного боку робили, практикували електронний засіб для голосування, і ми про це повідомляли, ми говорили, що вони відпрацьовують. І з іншого боку, вони дійсно повністю, коли говорять своїм робітникам, хто залежить від заробітної плати, вони всім говорили про те, що необхідно проголосувати, сфотографувати бюлетень або свою участь на виборах, і для того, щоб відзвітуватися про те, що вони взяли участь. Ну і крім того, хочу нагадати про те, що все одно в Криму були різні засоби протесту в цьому плані. Були і намагання задвіти з Зеленкою і в Сімферополі, і в Ялті, і в інших населених пунктах. А крім того, вони намагалися провести додаткові виборчі такі пересувні виборчі ділянки на територію компактного проживання кримських татар, розуміючи те, що кримські татари самі не підуть на вибори, і намагалися проходити по домівкам і для того, щоб всі ці, хто знаходиться там в домівках виборчого віку, щоб вийшли і голосували. Тобто ми бачимо, що вони в тому числі і намагалися використовувати такі от примусові засоби для того, щоб люди брали участь в голосуванні. В цілому я скажу, що багато людей напередодні цих виборів, розуміючи, що будуть намагатися їх повністю контролювати, почали і від'їжджали за межі Криму для того, щоб не брати участь у цих виборах, чи за межі свого місця перебування постійного. Таким чином, якщо говорити про вибори, для них я ще раз хочу повторитись, що дійсно, взагалі, коли ми говоримо про вибори, вони незаконні, і ми про це говорили ще з 2014 року, і постійно призивали людей не брати участь, бойкотувати
всі ці вибори, починаючи з референдуму так званого незаконного, і всі наступні, будь-то місцеві вибори, будь-то вибори в Держдуму, будь-то вибори президента Російської Федерації, тому що це окупована територія і не можна, і не треба час брати участь в таких виборах. Пане Іскандере, також в ці дні фактично минає 10-та вже роковина, 10 років минає від днів анексії Криму, так званого псевдореферендуму. Чи саме з цією датою пов'язаний приїзд Шойгу був до Севастополя? Ну і які інші, скажімо так, якісь заходи, активності окупаційна влада проводила в ці дні або планує проводити? Ну, вони дійсно дуже активно проводять різні такі заходи для того, щоб продемонструвати те, які результати є, які здобутки вони зробили за 10 років, тому що 18-го вони якраз таки будуть відмічати 10-ту річницю, тобто з 18-го, тобто сьогодні. Вони будуть відмічати то, як, ну скажімо так, ну, з нашого боку буде вірно сказано намагання анексувати Крим, спробу анексувати Крим, тому що Крим не анексований і це не знає весь світ, і Україна в першу чергу. Що стосується самого Шойгу, то Шойгу приїхав, на мій погляд, в Крим не випадково, і не тільки це пов'язано, і в першу чергу ні, це не пов'язано з 10-ї річницею, тому що для Шойгу дуже важливе питання пов'язане з Чорноморським флотом після цих системних атак сил оборони України. І тут мова йде і про шпиталь, який він там інспектував, будівництво шпиталя, а ми неодноразово говорили, що вони, крім того, що Крим перетворили в військову базу, в тому числі вони перетворили в великий шпиталь російський. І вони там за цей час і для того вони і ремонтували лікарні, вони переобладнували, скажімо, місця відпочинку, мається на увазі санаторії, інші об'єкти відпочинку. І в тому числі намагаються будувати нові такі шпиталі. І зараз мова йде про те, що вони планують побудувати там шпиталь Севастополя, великий військовий шпиталь із 20 будинків на 8,5 гектарів. Це говорить про те, що для них дуже важливо і необхідно проводити лікування 300-х і в тому числі реабілітацію російських військовослужбовців, які беруть участь в війні проти України. Ну і крім того, на мій погляд, наскільки є така інформація, що планується зміна керівництва Чорноморського флоту, і це з цим пов'язане, і в тому числі він інспектував в першу чергу і системи зенітно-ракетних установок для того, щоб більше забезпечити, скажімо, повітряну безпеку з боку, ну, на території Севастополя, тому що для них дуже важливо демонструвати, що Чорноморський флот існує, і дуже важливо, щоб Чорноморський флот виконував свої злочинні дії проти України. А на вашу думку, ці поради, так, чи вказівки, накази, які від Шойгу прозвучали виконувачам обов'язків командування флоту, зараз ми знаємо, що там є чутки про розміщення адмірала Соколова, який командував флотом, інші кадрові перестановки. Оці поради проводити постійно навчання, намагатися вчитися відбивати атаки українських дронів як з повітря, так і з води, встановити якомога більше вогневих засобів, кулеметів на бортах. Чи вони спрацюють? Це нібито очевидні такі рецепти, прийоми, аби покращити ефективність захисту цих російських бляшанок, кораблів їхніх у Чорному морі. Однак, чи дасть, на вашу думку, результат? Ми ж бачимо, що один за одним російські кораблі йдуть на дно, попри те, що розуміють, вони там усвідомлюють, що така загроза, так, якраз з цими безекіпажними катерами, вона висока і вона зберігається. Ну, я думаю, якраз таки дуже турбує всі це питання, і я думаю, що не треба недооцінювати росіян,
І я, на мій погляд, якраз таки його візит пов'язаний якраз таки з усіми цими питаннями в першу чергу. І вони дійсно, ну, це тоталітарна держава. І ми розуміємо, що для того, щоб почало щось змінюватися, треба, щоб, ну, перша особа, скажімо, того чи іншого відомства взяло участь, ну, як це відбувається в тоталітарних режимах, і потім там почнуться якісь зміни. І тому я думаю, що вони будуть щось дійсно активно працювати над тим, щоб забезпечити безпеку військових об'єктів і, в першу чергу, Чорноморського флоту. І, ну, я думаю, щось буде напрацьовано з цих боку, тому з нашого боку треба, щоб дійсно продовжували активно працювати і, ну, допомагати, я сказав би, цивільним громадянам, які могли б надавати більш точну інформацію, ну, і, відповідно, і наша розвідка на території окупованого Криму для того, щоб надавали більш точну інформацію у зв'язку з з'явленням нових там таких от установ для захисту Чорноморського флоту і інших військових об'єктів і стратегічних об'єктів Криму. Пане Іскандере, останнє питання, воно взагалі об'ємне, але я попросив би вас про таку компактну, лаконічну відповідь. Отже, 10 років, як ви сказали, спроби росіян анексувати Крим минає в ці дні. За ці 10 років як змінився півострів? І ми розуміємо, що ізоляція фактично міжнародна накрила Крим цілком справедливо, обґрунтовано, оскільки там незаконна російська влада. Репресії проти корінного населення, кримсько-татарського населення відбуваються. Воєнні бази збільшуються, ростуть як гриби. Фактично це от очевидно. Підсумки цих 10 років от якраз анексії, фактично, чи спроби анексії, окупації російської. Що ще ви могли би додати до цих наслідків? Ну, я ще стисло, тому що це дуже, ну, таке об'ємне питання. А в першу чергу це дійсно Крим перетворився військову базу, великий шпиталь російський, в базу, де на територію, де постійно порушуються права людини, і цифри говорять самі за себе, і тільки зараз більше понад 194 осіб знаходяться політв'язнів в містах Несвободи, з них 135 це представники кримськотатарського народу. Далі я би сказав про те, що Крим економічно ні став розвинутим, а ні зважаючи на те, що вони будували там логістику, ну, це логістику вони будували для ведення війни проти України. Ну і дійсно люди опинилися в такій зоні, з якої вони не можуть бути вільними, свободними і там брати, і щоб до них могли спокійно вільно приїжджати або родичі, або якісь друзі з інших країн. І тут це говорить про те, що ми бачимо, що ні в Криму нічого не покращилось, незважаючи на те, що вони намагаються демонструвати там, що вони побудували там дороги чи якісь лікарні, і ми розуміємо, для чого це вони робили. Іскандере, дякую вам дуже за включення, за цю розмову. Говорили ми про Крим з Іскандером Барієвим. Якраз у ці дні, власне, минає 10 років від проведення псевдореферендуму. Ну і от початку фактично окупації російської півострова. В Росії з цього приводу навіть концерти, які намагались проводити, принаймні їх в Москві запланували. В самому Криму якихось гучних заходів, крім приїзду Шойгу, аж таких не було відзначено. Тим часом у нас з'являються деталі стосовно нічної атаки шахедами по Україні. І бачимо, з Кривого Рогу з'явилося повідомлення від місцевої влади про те, що Кривий Ріг атакували шахедами росіяни цієї ночі доволі таки активно, і уламки російських шахедів
впали на п'ятиповерхівку у місті, спричинивши пожежу. Наразі немає інформації про постраждалих. Ну, пишуть, що немає постраждалих, насправді, що добре. Ніхто не постраждав, квартири цілі, пошкоджений лише дах п'ятиповерхівки, яка горіла внаслідок падіння саме уламків. Тобто дрон вдалося збити, і уламки впали на будинок, але сам будинок вцілів, його врятували, пожежу оперативно погасили, і помешкання людей не постраждали, що добре. Ну, крім того, є руйнування у приватному секторі населених пунктів Кіровоградщини, де внаслідок нічної дронової атаки пошкоджені приватні промислові об'єкти і житлові будинки. Ну, ті кадри, які з Кіровоградщини, фото, які з'являються у телеграм-каналах, свідчать про те, що знову з такого сільського, скажімо так, характеру забудову понищили російські шахеди, і сподіваємося, що люди не постраждали, які мешкали в цих населених пунктах, бо йде мова якраз про невеликі будинки, які доволі серйозно поруйновані цими російськими шахедами. Ну, а ми тим часом спостерігаємо за перебігом подій якраз на прикордонних територіях Росії. В Курській і Білгородській областях продовжуються бої російських добровольців. Ну, і там вже у двох населених пунктах нібито підняли свої прапори російські добровольці. Ми достеменно не можемо сказати, як саме розгортається ця операція, цей весняний визвольний рейд, чи активно просуваються вперед російські добровольці, чи, власне, вони наразі перебувають в кількох прикордонних селах і на цьому все. Але навіть якщо так, то ця операція вже може вважатися успішною, оскільки триває майже тиждень і під контроль російську територію путінські війська досі не взяли, ані їхні загони Росгвардії, ані прикордонні війська ФСБ. Ми бачимо, що застосовується і важке озброєння, міномети, артилерія. Росіяни з обох боків воюють, але якщо говоримо про армію путінського режиму, то вони там і танки підтягнули, і розбивають з цих танків свої ж власні села, будинки на Курщині, на Білгородщині. Про перебіг цієї операції говоримо далі із Іваном Ступаком, колишнім співробітником Служби безпеки України і гостем нашого ефіру. Іване, вітаю вас. Доброго ранку. Слава Україні. Вітаю. Студія, дякую, що запросили. Героям слава. І героям слава. І дякую, що відгукнулися на наше запрошення. Отже, хотів би запитати от про резюме на сьогоднішній ранок операції, яку ми усі з великою увагою та інтересом спостерігаємо у двох російських областях. Отже, майже тиждень триває цей рейд. Ми бачимо, що не вдається військам путінського режиму взяти під контроль російську територію. І бої ведуться доволі таки інтенсивно. Наскільки ця операція вже може вважатися успішною, і які її майбутні цілі, якщо досі вона не завершена і не оголошено про її згортання? Так, давайте я одразу треба зазначити, що мушу дізнатися ще раз, я недооцінив РДК в цьому сенсі. На перших порах здавалося, що ця операція буде тривати від декількох годин, ну максимум, можливо, там декількох днів, там день-два. Бо минулого разу, коли були такі рейди, минулого року, росіяни дійсно вивчили уроки, навчилися, вони туди підтягнули більше ресурсів, більше важкої техніки. Здавалося, що все, от повторний такий прохід, масований, тривалий, він вже майже дорівнюється нулю, його ймовірність. Але тут майже тиждень, відверто скажу, дійсно, я здивований тим, що майже тиждень, і росіяни, я більш чим здивований, що вони не можуть впоратися з цією проблемою. Там не 2500 людей, як Путін розказує, 2500 цих найманців, 40 танків, 30 БМП, або навпаки, неважливо. Тобто, загалом, тут серйозний такий механізований корпус, серйозна кількість людей, але їх набагато менше, навіть за самими найбільш оптимістичними прорахунками. Цих добровольців було під сотню, тобто сотні, неможливо, дві сотні, але вони вже тиждень тримають в підвішеному стані, скажімо так, всю російську цю ось силову машину, і вони не можуть впоратися. Ви абсолютно правильно зазначили. Підрозділи Росгвардії, які після недопутчу Пригожина були озброєні, принаймні офіційно заявлено, що вони отримують на озброєння важку техніку, танки, бронеавтомобілі, в них є прикордонна служба ФСБшників, в них є війська, які там знаходяться всередині країни,
і вони не можуть впоратися. Як на мене, в принципі, випливає такий висновок, що сил професійних немає, які можуть впоратися з цим. Всі професійні сили на території України приймають участь у бойових діях. Тут ми бачимо протистояння Росгвардії та, як росіяни казали, строковиків. Секундочку, строковики. Мінус, кого тут немає, кадирівці. Брат Ісмаїл Агуєв, який повинен був захищати, брат, маю на увазі Рамзана Кадирова, який назвав мій брат, повинен був захищати цю територію, його немає. Інформації про участь бойовиків Кадирова в обороні Білгородської області 0,0. Тому ще раз, знімає капелюха, операція триває. Окей, можливо, не так, як там хотілося, щоб просування вже було за Білгородом, але тиждень – це дійсно серйозний результат. Ну і якраз водночас, на противагу тому, що десь випарувалися кадирівці з Білгородської області, їх не існує, ми їх не бачимо. На противагу цьому російські добровольці вчора заявили про те, що вони спільно з ічкерійськими добровольцями, можливо, це був батальйон там Шейха Мансура або якийсь інший, Дудаєва, взяли під контроль населений пункт Горьковський неподалік Грайворона. І з'явилось відео, де знімають вони там російський прапор із сільради, сільської адміністрації, і свої прапори, відповідно, вивішують там, фотографуються з ними біля цієї будівлі. Тобто ічкерійська сторона, чеченці, скажімо так, вони присутні з боку якраз російських добровольців, які звільняють фактично російську територію від путінської присутності, від путінського режиму. Там от якраз ми ці кадри і бачимо, от зняття тих офіційних прапорів, триколор російський там висить, його зняли, демонтували. Ну і якраз роблять це бійці Легіону Свобода Росії спільно з ічкерійськими добровольцями. Ось такі процеси у нас дивовижні відбуваються. А ви знаєте, що ще треба додати? Я перепрошую, росіяни задіювали важку техніку. Ви правильно зазначили, ще просто хочу підкреслити. Вони танками розстрілюють свої будинки, плюс працює авіація. Були в відеоматеріали, працює російська авіація, гелікоптери скидають також каби, але на свою ж територію проти цих добровольчих формувань, але це результату не дає. Тобто ця історія не взлітає. Тобто кабами вибити РДК не виходить. У нас, здається, знову технічні проблеми зі зв'язком. З'явився зв'язок. Так, справді, і це доводить те, що РДК, Легіон Свободи Росії, і цей Сибірський батальйон, якби гучно ці назви не звучали, Легіон, батальйон, їх справді небагато, але вони боєздатні абсолютно, і вони, вже бачимо, тримаються доволі серйозний період часу проти, дійсно, Росгвардії цієї репресивної силової путінської машини. Так, це треба визнати абсолютно вірно. Тиждень, ну здавалося б, після минулого разу вони казали, все, ми вивчили, ми там закопали, замінували, все, вони все це пройшли цей урок, але виходить, що ні. Або, можливо, як варіант, РДК, Легіон Свободи Росії, ну всі ці формування, вони тривалий час вели розвідку, побачили, що з певних напрямків забирають людей, залишають більше так для проформи якусь кількість техніки, якісь там строковики, якесь місцеве ополчення, всі решта їдуть на фронт. Можливо, підловили в слушний момент і скористалися цим вікном спроможності, коли війська не має достатньої кількості. Зайшли, і виходить, що так, що генштаб російський, в нього немає резерву, ну виходить, що так, ну фактично, немає резерву, який можна кинути зараз на цю локацію і закрити її, тобто все, ну закрити, вибити не виходить. Люди, які знаходяться в резерві на території України, їх не можна забрати. Можливо, вони такі розмірковують, що українці мають на меті спровокувати російський генштаб, забрати, наприклад, з Куп'янського, Лиманського напрямку, 5000 росіян, які готувалися до наступальних операцій, і затягнути їх Білгород, Курськ, Брянськ. І, можливо, таким чином, знаєте, зараз на підвищених ставках грає російський генштаб, каже, ні, ми на це не купимося, ми будемо продовжувати стояти тут і вибивати українців, верніше, російські ці добровольчі формування тими силами, які зараз є в наявності на території РФ. Я собі пригадав, як відбувалися подібні події минулого року там на Білгородській області. І тоді буквально такі були комічні епізоди, коли один з російських
відомих генералів, такий Олександр Лапін, прямо з наганом в руці командував йти в штикову якусь атаку, в рукопашну, мало не в рукопашну, за Родину, там, за Путіна, обороняти Білгород, Грайворон, Шебекіно. І такі вони пропагандистські тоді знімали сюжети, нібито з поля бою, постановочні, очевидно, але прямо там генерал Лапін був присутній з пістолетом, який наказував штурмувати, атакувати от розгвардійцям чи якимось строковикам, скажімо так. Зараз ми подібних епізодів не бачимо, тобто не задіяні взагалі жодні впізнавані персонажі в оборонній операції, так званій оборонній, в протидії, скажімо, російським цим добровольцям на Курщині, на Білгородщині. Уваги було мінімум, хоча ми розуміємо, що в дуже важливий час все це відбувалося для Путіна, відбувалися його перевибори, чи його останні в житті так звані вибори, так, довічні. І одним із завдань от російських добровольців було зіпсувати цей процес Путіну, принаймні зіпсувати йому серйозно настрій і самопочуття. Очевидно, це вдалося, а чому не кинули жодного там умовного героя Росії, якогось генерала золотопогонного, бути обличчям цієї нової оборонної операції, оборони Білгорода? Ну, давайте так. Ну, політика в Російській Федерації яка? Не створювати генерала зірку. Ну, як це було? Згадайте, останній раз в історії Російської Федерації, маю на увазі, от сучасний генерал Лебідь, коли він на війні зміг створити на чеченській війні, створити собі ім'я. Він почав користувався шаленим, ну, скільки це в Росії прийнятно, авторитетом та повагою. Ну, ще раз, це для Росії прийнятно. І потім він загадково загинув в авіатрощі, гелікоптер впав, здається, він за ти зачепився десь, ну все, загинув генерал, хоча мав серйозну політичну потенційну кар'єру. Можливо, Путіна є на цю тему пунктик, і він робить все, щоб не створювати якогось зіркового генерала. Ну, зверніть увагу, немає жодного зіркового генерала. Всі ноунейми взагалі. Останній раз то був там взагалі щось зіркове, це був Пригожин, але він не генерал, він був керівником найманців. І після цього, я думаю, що у Путіна точно засвоїли цей урок, не можна створювати ще раз зіркового генерала, бо він може на певному етапі створити собі враження, що він краще Путіна і повстати проти Путіна, тому повинні бути ще раз сірі ноунейми, такі як Шойгу, як Герасимов. Може, навіть не чуємо, як вони толком розмовляють. Вони там щось між собою там ББ, а насправді якоїсь харизми в них немає. Так, вони займають позиції, які їм виділили авторитарний режим, і в будь-який момент їх можуть прибрати, і навіть суспільство російське не буде запитувати, а де ці генерали? Бо всім байдуже, ніхто про них толком не знає нічого. Ну і також Путін вчора після своїх перевиборів так само коментував тему цих диверсійних операцій на прикордоні і заявив, що потрібна, вкрай потрібна санітарна зона для Росії. Він вже не раз цю ідею підіймав. Зрештою, ця ідея звучала і з нашого боку. І Кирило Буданов говорив про те, що від Росії треба відгородитися санітарною зоною, але на російській території вона має пролягати. Ну і бачимо, що зараз фактично російські добровольці щось подібне роблять, тобто беруть під контроль якісь прикордонні села, відсуваючи таким чином там от російські ці путінські. Ми б хотіли це, але давай так, з врахуванням сучасного розвитку озброєння, ця ось демаркаційна лінія або санітарна зона по території РФ повинна проходити десь по розділу друге садове кільце в Москві. Ну, щоб так уже точно. Це сотні кілометрів так мають бути. Сотні кілометрів. Тобто не то, що там 10-20 кілометрів, це сотні. Ще раз, це без жартів. Під Москвою повинна бути ця санітарна лінія, щоб своїми іскандерами вони не могли дотягнутися до Харківщини. Але, ну, давайте так відверто, ну, поки що це виглядає неймовірно, але, судячи з останніх подій, те, що вчора здавалося б неймовірним, сьогодні це вже реальність. Ну, принаймні, перенесення бойових дій на російську територію відбувається, нам хочеться більших масштабів, ну, але все крок за кроком має відбутися. Раптом на рівному місці нічого такого подібного відбутися не може, але ми бачимо, що ми прямуємо потихеньку до цієї мети. Іване, дякую вам дуже за розмову, за коментарі. Іван Ступак з нами на зв'язку був, говорили ми про весняний новий рейд російських добровольців, який триває, бої продовжуються і в Курській, і в Білгородській області, із успіхами на боці якраз РДК, Легіону Свободи Росії, Сибірського батальйону. Ну, власне, можемо послухати, як там Путін белькотів про необхідність санітарної зони між Україною і Росією, якоїсь такої буферної зони, яка би от убезпечувала мешканців російських сіл, містечок, прикордонних
кордонних з Україною від обстрілів, від от подібних от операцій? Я сейчас не готов говорить по поводу того, что и как мы должны присоединять и когда, но не исключаю, что, имея в виду происходящие сегодня трагические события, мы вынуждены будем в какой-то момент, тогда, когда посчитаем целесообразным, создать определенную санитарную зону на сегодняшних территориях, подчиненных киевскому режиму. Значит, создать зону безопасности, преодолеть которую будет достаточно сложно, применяя те средства поражения, которые противник использует, прежде всего, конечно, иностранного производства. Ось так, засоби іностранного производства далі сьогодні, на думку Путіна, летять по Білгороду. Ну, те, що з Білгороду летять С-300 по Харківщині, звичайно, Путін не згадує подібних виступах. Ну і санітарна зона потрібна, безперечно, в неї має входити місто Білгород, зокрема, і, ймовірно, і ціла Білгородська область має перетворитися на санітарну зону, де не має бути жодних путінських військ, демілітаризована Курська, Брянська, Білгородська області, Воронезька – це запорука того, що на Харківщині буде більш-менш спокій. Ну і принаймні зараз локальні операції такі на російській території військові дії відбуваються. Наприкінці цієї ранкової години, друзі, також ще поговоримо коротко про Сполучені Штати. Там прозвучало декілька заяв стосовно України. Ну, якщо Дональд Трамп уникає відповіді, чи буде він Україні допомагати, то в Білому домі, навіть на республіканських, скажімо так, звично політично орієнтованих на республіканців медіа, таких як Fox News, представники адміністрації Байдена доволі відверто коментують те, що в Україні відбувається, що Україні треба допомагати. Дональд Трамп дав для того ж Fox News велике інтерв'ю нове, де ухильно відповів на запитання, чи він продовжить допомагати Україні зброєю в разі своєї перемоги на виборах, чи дозволить Путіну окупувати Україну чи частину України. От і відповідь Трампа полягала в тому, що він сподівається, що йому такого вибору не доведеться робити. От дійсно, Трамп ховає голову в кущі наразі, як той страус, і відмовляється брати на себе будь-яку відповідальність, обіцянки, гарантії стосовно того, як він буде поводитися. Ми пам'ятаємо, в нього є одна репліка про те, що він війну закінчить за 24 години. Ну, а наразі позиція Трампа полягає в тому, що до того часу, поки він переможе на виборах восени, візьме на себе повноваження на початку наступного року, як собі Трамп планує, то цього часу буде достатньо, аби ситуація в Україні сама по собі, так мовити, розсмокталася. За словами Трампа, для війни і для теперішньої політики 9 місяців – це ціла вічність. Тож Трамп наголошує, що хоча Росія має потужну армію, але українці теж дуже хоробрі, хоробро обороняються, тож він вважає, що треба домовлятися, шукати компромісу і, мовляв, до наступного 2025 року, що багато всього може змінитися. Для нього нібито питання війни в Україні є дуже болісним, бо якби він був президентом, то Путін, на думку Трампа, ніколи би не наважився на вторгнення. Пряма мова, значить, з цього інтерв'ю Трампа така. Я дуже добре знав Путіна, в нас були добрі стосунки, і він би ніколи не зважився на масштабне вторгнення. Якби я був президентом, якби в нас у Сполучених Штатах був справжній лідер, Путін би такого ніколи не зробив. Ви пам'ятаєте, він же не робив такого багато років, поки Трамп був президентом, і не було жодної реальної загрози, що він це зробить. Це слова Трампа, і він заявив, що з Путіним він говорив, і навіть йому мало не ультиматуми ставив, що він не може Путін вторгнутися в Україну. Отож, якби Трамп був, то існувала би якась ідилія, всі би були живі-здорові, жодне місто не було би зруйноване, і так далі, і так далі. Він далі згадував тисячолітні куполи українських церков, культуру, і заявляв, що зараз дуже жахлива ситуація в Україні. Йому це болить. Спати, напевно, не може Дональд Трамп і дуже переймається через Україну. Ну, але не обіцяти, що він Україну підтримає в разі своєї перемоги на президентських виборах, поки що він не поспішає. Тим часом Джон Кірбі, який є фактично речником адміністрації
президента Байдена з питань безпеки і координатором Національної ради нацбезпеки США, заявив теж на тому ж Fox News у недільному ефірі про те, чому важливо Україні допомагати. І Кірбі, як колишній військовий, він був контрадміралом військово-морських сил США, розуміється на військовій тематиці, він намагався дуже доступною мовою якраз аудиторії Fox News пояснити, що зараз росіяни все ж таки повільно, але просуваються на фронті, і це відбувається через саме нестачу боєприпасів, через недостатню допомогу українській армії з боку Вашингтона, з боку Сполучених Штатів. Послухаємо цю цитату із американського телебачення. Що ми бачимо на сході України? Росіяни окупували Авдіївку і продовжують тиснути у цьому районі. Вони повільно просуваються на захід. В українців там збудовані три лінії оборони. Росіяни зараз намагаються пройти першу лінію і вийти на другу. Вони захоплюють невеликі села і поля не тому, що вони стратегічно важливі, а тому, що їм треба показати перемоги до виборів. Вони намагаються створити враження постійного руху вперед. І вони просуваються. Повільно, але просуваються. Так відбувається, бо в українців недостатньо артилерійських снарядів, щоб відкинути ворога. Ось тому критично важливо надати допомогу Україні. Ну, ось така, власне, цитата Джона Кірбі, такий його виступ на Fox News, орієнтована, власне кажучи, ця телепередача і той ефір був на якраз прихильників республіканської партії, навіть, зокрема, і трампістів, тож намагаються достукатися члени адміністрації Байдена і до таких американських виборців, громадян, аби вони зрозуміли, чому Україні потрібно допомагати. Ну, і важливо, що отримують ефір і мають можливість висловити свою позицію доволі доступно, як це робив, зокрема, пан або містер Кірбі у цьому ефірі. Друзі, я дякую вам за те, що ви цей ранок понеділка проводите з 24-м каналом. Наш прямий ефір продовжується. І буквально за декілька хвилин після короткої перерви тут, на цьому місці, вже моя колега Ірина Узлова продовжить з вами спілкування на найважливіші теми і новини сьогоднішнього ранку. Тож не перемикайтеся, перерва мене непомітна.